Прямому етері на каналі ТВ5 новини у студії Ігор Білашев. Вітаю. Сьогодні о 7:30 ранку, за інформацією голови обласної військової адміністрації, поблизу Запоріжжя сили протиповітряної оборони збили російську ракету. Ситуація на південно-східному напрямку за останню добу не змінилась, повідомляють Сили оборони Запорізького напрямку. Ворог обстріляв позиції підрозділів наших військ вздовж лінії зіткнення з усіх видів озброєння. Під вогнем опинилися і кілька населених пунктів. Кам'янське, Новоданилівка, Оріхів, Гуляйпільське, Залізничне, Ольгівське, Комишуваха, Темерівка, Гуляйполе, Червоне, Таврійське, Затища, Малинівка, Новосілка, Староукраїнське, Привільне та Вільне поле. Російська армія вкотре порушує правила ведення війни. Чергових артобстрілів зазнали міста Гуляйполе, Оріхів та село Преображенка. Внаслідок цього в районі Гуляйполя окупанти нанесли вогнепальне поранення 10-річній дитині. Крім цього, було частково пошкоджено 15 будинків, 2 квартири, автомобіль та приміщення магазину. Військові сили оборони на Запорізькому напрямку тримають оборону. Протягом минулої доби наші воїни знищили 14 осіб особового складу противника, 8 поранили, 5 реактивних систем залпового вогню «Град», 2 бойових броньованих машини, 4 одиниці автомобільної техніки та безпілотник «Орлан-10». Захоплено 1 танк та бойову броньовану машину. Місто Запоріжжя продовжує жити в прифронтових умовах. Зберігаємо спокій, допомагаємо одне одному в годину випробування та підтримуємо Збройні Сили України. Разом переможемо. Чекають на свого героя. До Запоріжжя з Маріуполя змогла виїхати родина одного із захисників Азовсталі. Речей з собою майже не брали, але вивезли нагороди та документи бійця. Щодня чекають новин про військовополонених азовців та можливості знову обійняти свого Максима. Сім'я героя та захисника Маріуполя. Вирвати з пекла війни до Запоріжжя змогла пані Анна з мамою та молодшим сином. А старший – Максим, боєць полку «Азов», на той час залишився захищати місто та завод «Азовсталь». Син пішов захищати город ще в 2014 році. Як тільки около Широкіна стали з'являтися перші ДНР, росіяни, бандити, як назвати? Хороших слов нет. И он сказал: «Мама, ты не обижайся, я пойду, я так чувствую». Серце матері залишалось не на місці, але вона безмежно пишалась сином і пишається зараз. Потом он долго работал в национальном корпусе здесь, в Запорожье. Вот. Ну, а потом вернулся в Мариуполь. Вернулся в Мариуполь и опять пошел в Азов. Коли почалась війна і в Маріуполі почались жахливі бої, родина жила без світла, води та газу. Більше прильотів, почались вокруг нас бомбіжки, іменно бомбіжки з самоліта. Пожалуй, це найстрашніше. Тому що коли міни, ще якийсь шанс. Та чим далі, тим ставало страшніше. Приїхав Максим, заскочив на 2 хвилини. І перший його питання був: «Чому ви ще тут? Виїжджайте, я вам сказав, ви уїжджайте». Тоді змогли переїхати лише в більш безпечний на той час район – між морським портом та Азовсталлю. До цього у нас було 2 попытки вже виїхати з міста, і обі вони не удались. Вирватися з пекла змогли лише 19 березня. Майже нічого з речей не брали, мали інші пріоритети. Дорога була небезпечною, довелось проїхати багато блокпостів окупантів. Ми вивозили документи Максима, вивозили його награди. І як потім оказалось, перед основним блокпостом ми знайшли в машині вже на самому видному місці. Ми знайшли удостовірення на машину, на проїзд в полк. Знайшли його ксерокопії УБД. І якщо б не чудо, якщо б їх обнаружили, то ми б тут не сиділи. Навіть у такий складний час пані Анна згадує сина з особливим теплом. По можливості він завжди приходив ко мені з цвітами. Я їм горжусь. Горжусь тим, що не кожна мама може сказати, що її син не курить, не п'є, займається спортом, любить тварин.
Собаку Раду, яку сім'я також забрала з собою до Запоріжжя, Максим обожнює. А вона, як вірний малий рятівник, охороняє сім'ю. Зараз родині героя допомагає волонтерка пані Наталія. Вона з Максимом особисто знайома ще з 2014 року. Весь час, поки тривала оборона Азовсталі, ми з Максом спілкувались. Він перші тижні він дуже рідко виходив на зв'язок, раз на тиждень, може там буквально на 10 хвилин. Коли у азовців з'явився Starlink, Макс навіть намагався через Наталію допомогти рідним. Кинь карту, пожалуйста, я перекину денег, если что, передашь родным. Останнього разу хлопець виходив на зв'язок, коли тривала евакуація з Азовсталі. Він написав мені, сказав, що він живий, що більш-менш здоровий. І попросив, сказав передати усім, що він живий, здоровий, і попросив подбати про його родину, бо він не знає, коли він зможе це зробити. Зараз родина живе у знайомих, але це тимчасово, тож їм треба шукати житло, куди пустять з собакою. До того ж, майже немає з собою речей. Волонтерка намагається допомогти, чим може, та відкрила збір грошей для родини захисника. Декілька місяців хоча б мати на те, щоб спокійно прийти до тями, дочекатись сина і онука. Відомостей про Максима небагато. Знаємо, що він в плену, що він в Єленівці. Є в списках на обмін. Більше, а більше нічого. Я не вірю, що вони з ними обращаються достатньо хорошо. Уж слишком вони їх ненавидять і бояться. Родина чекає обміну військовополонених та можливості знову побачити свого Макса. Мати вже знає перше, що йому скаже. Слава Богу, що ти живий, синок. Після нашої перемоги усією родиною планують повернутися до українського Маріуполя. Поліна Гавловська, Андрій Позняков, ТВ5. Росіяни обстріляли дитячий садок у Степногірську, що у Васильівському районі Запорізької області. Ракета поцілила у двір дошкільного навчального закладу. Осколком вибило близько 100 вікон. Загалом протягом години у селище прилетіло 8 ворожих снарядів. Одна людина поранена, її ушпиталили. До війни в Степногірську мешкало понад 5 тисяч людей. Зараз двоє менше. Через дії окупантів невинні люди змушені покидати власні домівки. Рашисти продовжують обстрілювати цивільне населення Запорізького краю. Внаслідок цього у Комишуваській громаді останнім часом загинуло щонайменше троє людей. П'ятьох вдалося врятувати. Дуже гостро постало питання евакуації поранених, адже у громаді не було карети швидкої допомоги. Зараз такий автомобіль вдалося знайти. Подробиці у Маргарити Компанієць. Щоб врятувати пораненого після артилерійського обстрілу, залишаються лічені години. На жаль, швидка є не у всіх громадах і виїжджає не по всій лінії фронту. Тому й евакуювати вдається не всіх. Нещодавно цю проблему гостро відчули мешканці Комишуваської громади. Після обстрілу був випадок, коли жінці треба було надавати невідкладну допомогу. Відірвало ногу. Так як екстрена скора не виїхала на визум, невідкладну допомогу прийшлось надавати нашій поліції і евакуювати цю жінку. Поки це все робилося, жінка померла. На базі місцевого центру первинної медико-санітарної допомоги не було ні карети швидкої, ні відповідної бригади. Але силами волонтерів необхідний автомобіль таки вдалося знайти. Тепер людей зможуть врятувати та евакуювати своєчасно. Тільки за останній місяць, за май, у нас було около 3-200 і більше 5-300, які евакуювалися на Запорожжя. Но это проблема именно бойових травм, проблема евакуації населення. Тож і головна перевага нового реанімобіля – це можливість транспортувати людей у положенні лежачи. Дуже удобна опція в даному автомобілі – видвіжний трап. Вроді як мелочь, але насправді для пацієнтів, які знаходяться на кріслі каталки, так і для пожилих пацієнтів, які часто не в стані самостійно зайти, переступити порог, то іменно для них ми і таку машину шукали. Всередині карета швидкої також обладнана всіма необхідними приладами та забезпечена ліками.
Цей автомобіль оснащений турнікетами для зупинки кровотечі, перев'язувальним матеріалом. Перев'язувальний матеріал є, кровозупинні препарати є. Є в цій машині кардіограф, є мішок дихальний, ручний амбо. В цьому сейфі є наркотичні обезболюючі препарати. Керівництво громади зазначає, це дуже цінний для мешканців подарунок, адже у місцевому бюджеті ледь вистачає коштів на покриття мінімальних потреб. У нас війна на сьогоднішній день, майже в усіх невиконання бюджету на території, де ведуться бойові дії. Ми навіть є проблема з виплатою заробітної плати, не то, що якісь придбання. На щастя, на допомогу громаді прийшли волонтери. Хочу висловити слова вдячності фонду «Україна в серці», особисто Панченко Олегу, за цей автомобіль, який нам подарували. Він дійсно необхідний для нашої громади. Тим часом Збройні сили України також вирішують проблеми. Зокрема, головну – присутність та свавілля російських окупантів у наших краях. Безсумнівно, що це питання лише часу. Маргарита Компанієць, Олександр Бережний, ТВ5. ПСБР, середня азійська вівчарка з Гуляйполя, що постраждав через російський обстріл, продовжує лікуватися у Запоріжжі. Уламки ворожого снаряду назавжди позбавили його зору на одне око. Вибух залишив психологічну травму, але пес вже впевнено стоїть на чотирьох лапах. Про лікування та роботу запорізьких зоозахисників під час війни розкаже Маргарита Щербина. Місяць тому цей красень породи Алабай пережив ракетний удар. Він досі проходить реабілітацію, адже йому буквально збирали щелепи наново. І він досі боїться кожного гучного звуку. Російський снаряд влучив за 50 метрів від вольєра пса, що знаходився на території одного із запорізьких підприємств. Він отримав контузію, але до собаки вже повернувся слух. Стараннями ветеринарів йому вдалося зберегти функції щелеп. Для цього знадобилося 3 операції. Хірург намагався скласти кістки щелепи, максимально їх якось зберегти, але ці кістки розвалювалися, бо багато дуже металу, осколків залишилося в тілі і ніяк це не зросталося. Друга операція була по постановці йому стоми, він годувався довгий час через зонд. В організмі півторарічного Алабая назавжди залишаться сотні шматків заліза, адже витягати їх надто небезпечно для життя собаки. В нас втрачен зір на одне око. Ось одразу ж було зрозуміло, що зір не повернеться. Ще в нас тут є шрами. Оце все було посечено снарядами, там ще є метал, бо дуже багато осколків, яких важко доставати. Історію бояри знають тисячі запоріжців, тож у відомого собаки, який пережив ракетний удар, часто бувають гості. Бояр дуже любить ці простори, волю, він любить бігати, тому він чекає. І якщо до нас приходять люди якісь, які знають про цю собаку, ми пропонуємо вивідіть, прогуляйтеся, бо він буде дуже вдячний. Він любить почесушки, любить оце, підставляє боки свої. Його господар військовий, зараз він на передовій, тож вирішив поки залишити собаку у безпечному місці, в тилу. Бояру шукають тимчасовий дім та людину, яка зможе про нього турбуватися. Язик собаки паралізований, поки що він не може самостійно пити. Воду він п'є в обсязі за раз 2-2,5 літри. Шприцем це дуже важливо, він не любить його, він не хоче бачити шприц, він не хоче бачити якісь прилади, пристрої, він хоче пити. Це треба його дуже багато часу йому приділяти і 3-4 рази в день його так випоювати. І ще проблема в тому, що він не любить других хлопців собачих. Окрім бояра, зоозахисники групи «Шанс» опікуються десятками покинутих тварин, яким потрібне лікування та дім. Зараз наша група «Шанс» волонтерська розділила
діяльність на допомогу нашим тваринам Запоріжжя та області та підтримку тварин з окупованих територій. Тому ми намагаємось всіх, кого можливо, хто звертається, чи ми знаємо, що там є потреба, забезпечити кормом, лікуванням. Забираємо тварин, які захворіли або травмовані з окупованих територій, або там з територій, де йдуть бої з гарячих точок. Тварин, яким також потрібна допомога, стає все більше, а можливості активістів обмежені. Лише на лікування бояра волонтери витратили понад 10 тисяч гривень. Підтримати зоозахисників можна за реквізитами, вказаними на екрані. А за номером телефону можна дізнатися більше про окрасення Алабая бояра, якому на час реабілітації дуже потрібен надійний друг поруч. Маргарита Щербина, Андрій Позняков, ТВ5. Тримайте кожен свій фронт, вірте в себе, вірте в нашу армію, вірте в Запоріжжя, вірте в Україну. Наступний випуск дивіться о 15:00. Слава Україні!